Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Начитався і наслухався оптимізму від європейців. Вони вважають, що після закінчення нашої війни московитам треба до 10 років на відновлення, а лише потім буде напад на НАТО. Висновок – не спішно готуватися і затягувати нашу війну. Щоб відлік почався якомога пізніше, пише Бригинець. Вони думають, що московити воюватимуть з ними, як з нами, а значить треба готувати піхоту, танки, артилерію. Впевнений, що нічого цього не буде, вони можуть спокійно тримати лінію фронту з нами і починати ігри далі. НАТО не застосує ніякої 5-ї статті, бо для цього потрібні голоси всіх країн, а голосів Угорщини, Словаччини і Туреччини може й не бути. Тож московити можуть починати кошмарити якусь країн своїми шахедами і ракетами, що вони явно для чогось накопичують, а ви впевнені, що саме для нас. Коротше, є питання до креативного бачення. Коли я був членом Комітету Верховної Ради з питань безпеки, часто спілкувався з генералами НАТО, для багатьох з них тоді стандарти були важливіші, ніж реалії. В той же час блогер Джон Сміт пише наступне. Зеленський посидів у кріслі Черчилля, і хто б міг подумати, через 2 роки в парламенті Британії цитував Черчилля. Дикі такі паралелі, пристайко. Ну, а в 2014 році цитував російську пропаганду з «Я вас, Бандера, це уже німного ненавіжу», тому, мабуть, що посидів на ручках у Путіна, та так посидів, що ще після 24 лютого хотів із ним домовитися про демілітаризацію, денацифікацію, не кажучи вже про попереджень всіх сучасних Черчиллів про війну, не хотів і чути прямо як Черчилля французи перед нападом Гітлера. Оце обрали посміховисько, куди вітер подме, те й амплуа. Тепер морщить попку, наче він Черчилль. От тільки Черчилль для свого образу взяв участь у 4 війнах, а не був 4-разовим ухилянтом, мав декілька років військової служби, полон, втечу з полону, проведені військові операції, досвід успіхів і невдачу, десятки років роботи жирним політиком, старим ліцом, який звик до розкошів і вже точно не був нічиєю ручною іграшкою і не тікав бомбоном на роялі. У Зеленського з цим спільного лише звик до розкошів, хоча сумніваюся, що 8 відпусток за рік чи тихцем чи дечу до Оману під час війни дозволяв собі навіть Черчилль. А ще Черчилль за 10 років до війни попереджав: не вірте Гітлерові, навряд тут є щось спільне, здумовтеся з ним посередині. А в Першу світову Черчилль не зневірився, коли фронти застрягли, допоміг здійснити перелом як глава адміралейства флоту, забезпечив винайдення танків, сухопутних кораблів. Порівняти це із Зеленським, який після першої ж невдачі контрнаступу, в чим сам же і винний, став на себе не схожий, знітився, тупо порфукав снаряди Нетаньясі і не бореться за них. Та ще й почав кидатися на Залужну, який якраз пропонує винайти якийсь новий засіб зламати рівновагу, як танки свого часу. Саме тому Черчилль відомий висловом: «Кров, важка праця, сльози і піта, зелля буде відомим через їхні 2-3 неділі максимум». Але за питанням Мосейчук є відповідь гостя, що Зеленського як Черчилля можуть піддати обструкції, викинути ще до закінчення війни. Черчилль навіть на Потсдамську конференцію не поїхав. Ось це єдина влучна паралель з Черчиллем. Аж страшно, чи не почала Наташа Мосейчук у помсту за боса у тюрмі тихцем пропаганду проти Вови після мародерства в новинних Свинарчуків справді. Тих, хто бажає покінчити з цією корумпованою бандою, дедалі більше. До зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!